Незамаєва Тетяна Федорівна, 1948 року народження. Родилася в селі Рівному. 5 дівчат, 1 хлопець в нашій сім'ї був. Мама любила сильно співати, це в неї ці пісні. І «Сива качка», і ця пісня «Ой, ти ж Марусина, ти бідна уродина», ще дуже-дуже багато пісень. Ну, вони якось так уже мало тут стоїть, знає, то мене дуже так часто їх і співали. Ну, я дівчата, коли підспівую щось, ну, це все. Співай. Давай, починай. Щоб я мелодію. Ой, ти ж Марусино, ти бідного роду, бери відеречка. Та йди по воду, бери відеречка, та йди по воду, бери відеречко, та йдеш по воду, прошу тебе, серце, не падай у воду. Прошу тебе, серце, не падай у воду. Де взялася буря, Марусю дернула. Вийде три козаки коня напувати. Веде три козаки коня напувати. А що перший каже, риба щука грає, другий козак каже, Маруся тонає, другий козак каже, Маруся тонає, третій козак каже, що буде, не буде, я свою Марусю рятувати буду. Я свою Марусю рятувати буду. Помагай, пане. Рятує козаченько, ти ще ж молоденький, получиш награду. Від мого батенька получиш награду, від мого батенька. Ой, лучиш козаче, пісок в морі їсти, чистовий козаче, на посаді сісти. Чим з тобою, козаче, на посагу сісти? Візьміть, козаченьки, велику тичину, запхніть Марусину, я ж на середину. Запхніть Марусину, я ж на середину. Взяли козаченьки велику тичину, запхнули ж Марусю, я ж на середину. Запхнули Марусю, я ж на середину. Запхнули Марусю, аж на середину. Сплила з Марусенька червона хустина, сплила з Марусини червона хустина, сплила з Марусини червона хустина, щоб не забувала її вся родина, щоб не забувала її вся родина. Віром, першим голосом.